Відкривай все, що любиш, з Мері Кей. Наступний тиждень. Що Тіна має проти брюнеток? Нічого, бо я риженька. Безкомпромісний тиждень. В моєму присутстві бризь говорить женщині нельзя. Бабкін проти Тіни. Негодяй, да? Скандал сезону. І розсипалась наша дружественна четверка. Потап за Тіну. Наш роман з ней зав'язався давно. Любов сезону. І перший раз, щоб як дівчинки тянувся на носочки поцілуватися. Кому з них супердіва допоможе перемогти? Буде суто чоловіча розбірка. Я чекала цього. Хто налякає тренерів до смерті? Як нова суперсила допоможе вагітній Джамалі вирватися в лідери? Як думаєш, мальчик чи дівчинка? О, Боже. А також, нарешті, як співає суперзірка Західної України Ірина Фетишин? До якої команди вона потрапить? Це буде. Та хто з учасників стане кумиром Тіни Кароль? Цей голос неможливо пропустити. Сьогодні Тіна Кароль вирвала з рук Сергія Бабкіна трьох супервокалістів. Зірку Ліги сміху. Михайла Сосунова. Дюймовочку, що поборола анорексію. Катерину Сєвєрову. Та рокера. Івана Ворона. Кожен може стати переможцем. Все залежить від людини та її працьовитості. Попри жорстку конкуренцію, Сергій не втратив лідерських позицій і здобув двох крутих вокалістів. Карпатського Джексона. Юрія Каналоша. Та романтичного електрика. Валентина Біленького. Вони мені довіряють. Вони готові. Універсальні солдати. Вагітна Джамала впевнено використовує свої надможливості. І так само впевнено переманила у свою команду два суперголоси. Гарячого баристу. Олексія Левковича. Та справжнього козака сіромаху. Олександра Поляжаєва. Я шукаю оцих безмежних голосів, які хочеться розкривати, розкривати, розкривати. А Потапу сьогодні вдалося зірвати джекпот. Із тенет суперників він вирвав суперзіркову помічницю Злату Огнєвіч. Неймовірний голос усіх сезонів Вікторію Ільчишину. Та мулата здарниці Владислава Мпангу. Сьогодні їх було небагато, але всі вони діаманти. Не хочу, аби цей день закінчувався. Стільки талантів і стільки боротьби. Так, наші наставники боролись за учасників як справжні леви. Я вже з нетерпінням чекаю наступної неділі. Думаю, Катя, не тільки ти. Це 8-й сезон «Голос України». До зустрічі за тиждень!